привет, друзья! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу тварин аквіримістик. Сьогодні ми з вами продовжимо рубрику, де будемо куштувати різноманітні супи. Минулого разу ми з вами куштували суп Метеор розгрівання. Сьогодні у нас на обзорі ось такий супчик торгової марки Knorr. Це гороховий суп, який просто підігріваємо і їмо. Ось інструкція, як його розігрівати. Ми його перемішуємо. Дуже перемішуємо. Переламаємо до чашки та куштуємо. Так, розрізаємо. Відкриваємо, як показано на інструкції. Відрізаємо кінчик. Переламаємо та підігріваємо. Зараз я покажу, як він виглядає у чашці, друзі. Секунду. Ось так він виглядає. Запах, наприклад, не дуже смачний, тому що він ще не підігрітий, друзі. Так, друзі, зараз я все підігрію та до вас повернуся. І так, друзі, я сходив, підігрів свій супчик, пройшло там для мене декілька там хвилиночок, для вас декілька хвилиночок. І так, що можна сказати, він став, був більш жидкий, ніж був. Він став сильніше пахнути, на жаль, камера не передає запахи, але запах такий дуже гарний. І, ну, що можна сказати. Ну, це зараз спробуємо. Пробувати я буду, напевно, навіть без ложки, я просто попробую випити. Ізвиняюсь. Ну що, хочу сказати, вкус. Вкус приятний. Сливочний. Тобто, в принципі, він достойний внимания. Тобто, опять же, у нас такої нет продажи. Производители, почему у нас нет продажи таких аналогов? То есть, если люди бы такое, в принципе, покупали бы, я даже уверен, даже я бы иногда, может, такое купил. А вы так, как бы, у нас такая ниша пуста, у нас кассированных субмоков продажи нет. У нас есть только полуфабрикаты, которые надо как-то варить, заливать кипятком или, там, не знаю, просто варить. В брикетах, и ты его подвариваешь. А таких моментальных супов у нас, увы, продажи нет. А вот таких быстрых супов, которые просто тупо открыл, загрел, у нас продажи нет. Почему производитель? Ну, в принципе, неплохо, неплохо. Итак. Сделаем такие висновки, друзья. Чи рекомендую я такой суп? Так рекомендую. Який мені сподобався минулий чи сьогодні, проще був для мене більш вкусний, ніж цей. Там був більш такий м'ясний вкус, тут більш такий сливочний вкус. В чому був плюс минулого супу? В тому, що він був самопідігріваємий і був вже в тій ємкості, який можна було їсти. Цей суп, який сьогодні ми куштували, треба мати принаймні чашку, щоб ти мог його якось підігріти. Але я думаю, можу просто його відкрити та просто так випити з пакетика. Я думаю, що нічого поганого від цього не буде. Дякую всім, хто дивиться це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. А сьогодні все, пока-пока!